вас новини в ефірі телеканалу «ІНТБ». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. В аварії поблизу Смаківців загинула 36-річна жінка. Монетизація субсидій. Вже в березні українці отримають готівку на руки. Міська дитяча лікарня отримала медпрепарати від благодійників. Поблизу села Смаківці Тернопільського району вчора ввечері трапилася смертельна аварія. Водій автомобіля ЗАЗ наїхав на жінку, яка переходила дорогу. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Славута» не помітив жіночку, яка перебігала поза межами пішохідного переходу. Він пояснюється тим, що в цей момент він розминався з зустрічним автомобілем «КамАЗ» з прицепом, фурою. І, власне, за нього вона несподівано появилася на проїжджій частині. Він не встиг загальмувати. Внаслідок отриманих травм 36-річна жителька села Великі Бірки загинула на місці. Обставини події встановлюють слідчі. Можливих свідків ДТП правоохоронці просять звертатися на лінію 102. Хто в останні хвилини її життя перебував, з нею спілкувався, можливо, надав би для поліцейських якусь інформацію. Наразі за цим фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Монетизація субсидій 2019. Уже в березні українці почнуть отримувати допомогу грошима на рахунок в банку чи готівкою на руки. Нагадаємо, цьогоріч в Україні змінили систему нарахування субсидій і виплат монетизації. Кому та коли чекати зекономлених грошей за комуналку – у сюжеті. Уже в березні українці, яким субсидію призначили до 1 січня 2019-го, отримають допомогу за лютий грошима. Це передбачає завершальний етап монетизації. Частина субсидіантів одержить виплати через Ощадбанк або переказом на картковий рахунок будь-якого іншого банку. Декому готівку віддадуть на руки, пояснюють в облдержадміністрації. Для пенсіонерів, особами, які одержують пенсії, виплата готівки буде здійснюватися через Мінсоцполітики і через пенсійний фонд. Тобто до кожного може прийти представник пошти або іншої структурної організації, яка надає послугу по пенсії. «Укрпошта на підставі реєстрів, сформованих місцевими управліннями соціальними захисту, доставлять повідомлення про розмір субсидії, розмір готівки, яким способом вона буде виплачена. Ті пенсіонери, які отримують в будь-яких банках пенсію, в яких вони уклали угоди, вони отримують цю субсидію разом з пенсією через ті банки, де вони отримують пенсію». Новачкам ж субсидії нараховуватимуть через Ощадбанк, який автоматично сплачуватиме рахунки. «Ощадбанк оплачує послуги за людину по пріоритетності. Перший – газопостачання, друге – теплопостачання, електроенергія і інші житлово-комунальні послуги. Це для тих людей, пілотів, які вперше звернулися за субсидії з 1 січня 2019 року». Таким українцям зекономлену субсидію в повному обсязі виплачуватимуть з 1 червня цього року, продовжує Вадим Боярський. Але з умовою, що у них немає боргів за комуналку. Повномасштабна монетизація для всіх запрацює з 1 жовтня цього року. Додамо, наразі отримують субсидію 115,5 тисяч домогосподарств Тернопільської області. Майна на понад 25 мільйонів гривень минулого року реалізувала за допомогою електронних торгів Тернопільська філія державного підприємства «СЕТАМ». До слова, з минулого року у такий спосіб можна не лише придбати нерухомість, ділянку, авто чи якісь побутові речі, а й орендувати землю державної власності. Майже 300 лотів на суму в понад 25,5 мільйонів гривень продала у 2018-му Тернопільська філія державного підприємства «СЕТАМ» за допомогою платформи Open Market. Внесли ж загалом за минулий рік більше 2900 лотів загальною вартістю в понад 220 мільйонів. Левову частку того, що надходить на реалізацію, займає майно, вилучене виконавчою службою у боржників. Самий такий вартісний лот, який був реалізований, це майно за 2,5 мільйони. Це в Копейчинцях Гусятинського району, бо виробничі потужності одного з підприємств. Були реалізовані також 6 тваринницьких ферм, які практично за роки незалежності знаходились в такому занепавшому стані, напівзруйновані були, і вони не використовувались. І 6 тваринницьких ферм. Вони реалізовані, реанімована робота в цих тваринницьких фермах. Загалом у 2018-му реалізували 47 лотів нерухомості. Ще 18 – це земельні ділянки. Цікавий лот, який був реалізований, значить, це земельна ділянка в межах міста. Всього 523 квадратних метри, і вона була реалізована на торгах за 892 тисячі.
До слова, з минулого року за допомогою платформи Open Market Land у формі аукціону проводять електронні торги з продажу прав оренди на державну землю. І, як показує практика, внаслідок конкуренції, середній стартовий розмір річної орендної плати інколи суттєво перевищує нормативну грошову оцінку. В грудні місяці було проведено і пілотний проект геокадастра. Значить, в співпраці з ними було виставлено всього 27 лотів на заявлену суму 260 тисяч гривень. Це право оренди державної землі, якою розпоряджається держава. Реалізовано 19 лотів при заявленій сумі і оцінці в 130 тисяч, вони реалізовані в 305 тисяч гривень. Зі слів Бориса Паньківа, завдання на 2019 рік – залучити до цього процесу об'єднані територіальні громади, в розпорядженні яких є чимало землі. Розповів про масштаби української корупції та шлях дочасних виборів без фальсифікацій. Кандидат на посаду президента України Анатолій Гриценко з візитом у Тернополі. Бачилися з лідером партії «Громадянська позиція» і наші кореспонденти. Кандидат у президенти України Анатолій Гриценко у Тернополі. У рамках свого візиту лідер партії «Громадянська позиція» зустрівся із місцевими журналістами. Прес-конференцію розпочав із річниці кривавих розстрілів на Майдані. Політик пригадується не лише з жалем, а й з обуренням, адже винуватців досі не покарано. І президент, і генпрокурори всі по черзі говорили, що це справа честі. Тим не менше, злочини проти Майдану не розслідувані повною мірою. І це не єдина болюча проблема України, продовжує Анатолій Гриценко. За підрахунками його команди, спільно з Українською радою бізнесу, бюджет держави щороку через корупційні схеми втрачає близько 400 мільярдів гривень. Починаючи від митниці, податкової, держзакупівель, офшорних схем, фармацевтики, тарифів, паливно-енергетичного комплексу, непрозорості. Це ті кошти, яких не вистачає, які могли би піти на підняття справді рівня добробуту, зарплат і пенсій негайно, не під вибори, а негайно. Щодо майбутніх президентських перегонів, то Гриценко закликає кандидатів перейти до відкритих дебатів. Зустрітися у прямоефірному двобої готовий із будь-ким з першої п'ятірки. Вийти 5-6 кандидатам, яким соціологи дають шанс вийти в другий тур, в прямий ефір на центральних каналах на дебати. Я звертаюся зараз до Петра Порошенка, до Юлії Тимошенко, Володимира Зеленського. Сам підтверджую готовність вийти. У той же час, додає Анатолій Гриценко, нині є підозри щодо фальсифікації виборів. Аби їх уникнути, треба впевнитися, що у Державному реєстрі виборців немає так званих мертвих душ. Втім, до реєстру зараз обмежили доступ. Це взагалі брудна історія, такого не було ніколи. При всіх попередніх президентах, коли кандидат може працювати з реєстром виборців тільки особисто, тільки в будівлі ЦВК, тільки в спеціальній кімнаті, тільки на спеціальному комп'ютері. Розумієте, що це таке? Відтак, команда Анатолія Гриценка домагається у ЦВК відкритого доступу до реєстру в судах. Дороговартісні медичні препарати отримала Тернопільська міська дитяча лікарня. Придбали їх завдяки Всеукраїнському благодійному фонду «Допомагати просто», засновником якого є «Приватбанк». Подробиці у сюжеті. Сучасні ліки отримала Тернопільська міська дитяча лікарня. Препарати, розповідають у медзакладі, допоможуть оздоровлювати дітей, які хворіють на кір або вже перенесли цю недугу. Обійшлися медикаменти у 50 тисяч гривень. Придбали їх завдяки благодійному фонду «Допомагати просто», заснованого Приватбанком та небайдужим людям, які здійснювали доброчинні внески. Ті ліки, які ви нам поставили, це дороговартісні ліки, які особливо потребують пацієнти для того, щоб можна було зробити профілактику різних захворювань і ускладнень, які можуть бути перенесені після кору. Фонд має декілька програм. Частина з них, зокрема, націлені на підтримку армії та допомогу військовим. Серед пріоритетних і програми, покликані допомогти дітям. Благодійний фонд «Допомагати просто» був заснований близько 6 років тому назад. Уже було зібрано більше 100 мільйонів гривень. Ці кошти були розподілені на різні потреби. В межах Тернопільської області фонд працює теж доволі активно. За підсумки 2018 року було надано благодійну допомогу у вигляді техніки на суму близько 440 тисяч гривень. Це було надані Тернопільській обласній дитячій лікарні.
Співпраця ж з міською лікарнею, стверджують благодійники, передачею ліків не закінчиться, адже в планах придбання обладнання. Зі слів міського голови Сергія Надала, медицина – один з найбільш важливих для міста напрямків. І щороку з бюджету виділяють все більше коштів на потреби медзакладів Тернополя. Разом з тим в нагоді стають також грантові кошти та пожертви благодійників. Це чудовий приклад соціального партнерства, коли люди займаються не лише бізнесом, не лише отримують дохід чи заробітки на території міста, але готові розділяти відповідальність за це місто і допомагати, зокрема, нашим лікарням. За це велика вдячність. Хочу наголосити, що інфекційні відділення і в дитячій лікарні, і в дорослій лікарні отримуються повністю за кошти міського бюджету. Це міські лікарні, міські відділення, але в них ми лікуємо пацієнтів з всієї області. Обласна рада не виділяє жодної копійки на фінансування цих медичних закладів, тому ми дуже вдячні за кожну допомогу, за тих, хто долучається до фінансування наших медичних установ. В Приватбанку зазначають, приєднатися до доброї справи та допомогти придбати обладнання чи ліки для тих, хто цього потребує, може будь-хто. Направду, навіть кожна гривня стає вже допомогою. Каналів для перерахунку коштів у фонд є безліч, це можна пожертву зробити і на самому сайті нашого фонду, також і в терміналах самообслуговування, банкоматах, у «Приват-24» та в мобільному додатку. Суми є різні, так? 1 гривня, 5 гривень, 10, хтось більші суми перераховує. Також великим наповнювачем цього фонду є і юридичні структури, тому звертаємося також до керівників організацій, долучайтеся, робити добро просто. Це все на сьогодні, дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «НТБ».